Війна забирає найкращих. У Дніпрі попрощалися з лідером велоруху Максимом Семеновим. 49-річний активіст, спортсмен та батько двох дітей загинув, захищаючи Україну. Перестало битися його серце на Донеччині. На велосипедах та із синьо-жовтими прапорами. Так проводжають друзі та соратники відомого дніпрянина і українського захисника. Максим Семенов понад усе любив велоспорт та свою країну. Зробив чимало для першого – та віддав життя за другу. Він загинув у боях за рідну Україну, потрапивши під ворожий обстріл на Донеччині. Це велика втрата. Ми будемо продовжувати робити свою справу по велоінфраструктурі Дніпра. Перші велодоріжки, скейт-парк, паркур-майданчик у Дніпрі, велодень та велошкола – це те, що залишив після себе спортсмен та активіст Макс Семенов. Він був натхненником велоруху на Дніпропетровщині, заряджав усіх посмішкою та заохочував до здорового способу життя. Ми проважаємо засновника нашої громадської організації і першого президента Семенова Максима. Дуже щиру і порядну людину. Справжнього патріота, який все робив для міста, для громади, для України. Друзі кажуть, якщо уявити Дніпро як людину, Максим був би його серцем і дуже сміливим. Його сміливості могли позаздрити навіть найбільші екстремали. Колись між знаменитими дніпровськими будинками-баштами натягнули канат, і Максим був одним з перших, хто по ньому пройшовся. Втрата Максима – це втрата людства, для всього людства. Тому що Максим, він був створений із добра. От якщо уявити, що добро – це щось матеріальне, то от Максим був весь добро. І ці двері його вбили. Ми відновимо все, школи побудуємо, міста відновимо, а людей же ж не повернемо і Максима не повернемо. Максим загинув на наступний день після свого дня народження. Йому було 49. Так і залишиться назавжди. Без батька залишилися двоє дітей. Та пам'ять про справжнього українця вічно житиме в наших серцях. Герої не вмирають. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».